Конкурент лимону і шпинату одночасно. Ідеальний вітамінний коктейль після довгої зими. Йдеться про всім знайому рослину. Корисну і, що не менш важливо, бюджетну. Наші кореспонденти прицінилися до неї на ринку в Ужгороді, а заразом дізналися про всі її переваги. Результат далі. Шпинат – рослина богатирів, рукола – трава інтелекту, а от щавель… Щавель – взагалі бомба вітамінів. На вгляд – звичайний бур'ян, однак містить чимало корисних елементів і масово з'являється на прилавках ринків на початку квітня. Уже є щавлю доста. Фермер Богдан із Великих Лучок давно знає про корисні властивості щавлю. У себе на городі облаштував цілий парник для цього. Він і в диких умовах, і домашній. Домашніх то виведені сорта. Він може бути й до 10 років на одному місці, ним зрізати постійно. За пучок щавлю продавці Ужгорода правлять від 15 гривень. І переконують, це копійки порівняно з користю цієї рослини. А лікар-дієтолог Тетяна Батин уточнює. Приблизно на 130 грам, всього 30 калорій, що дуже супер для тих, що худне. Друге, в ній є достатня кількість вітаміну С, вітаміну А, залізо, калій, мідь та інші мікроелементи. Пікантний кислий смак щавлю конкурує з цитрусовими. Однак зловживати стравами з ним не варто. Особливо, якщо є проблеми зі шлунком або нирками. Щавлева кислота сприяє росту каменів у нирках, а ще регулярне його вживання може спровокувати виразку шлунку. У цих стебельцях, у нижніх коренях ця кислота вона накопичується. Це просто відрізати і використовувати листочки. Ще варіант такий, який можна додати до нашого щавелю, це додати якусь сметанку, молочні продукти, заправити. Буде і смачно, і зменшиться вплив цього щавелевої кислоти. Що ж можна приготувати з цієї рослини? Жителі Ужгорода знають чимало рецептів. Ставите м'ясо, відварюєте на бульйон, чистите картошку, промиваєте щавель, морковка, петрушка. І вариться дуже просто. Найоригінальніший рецепт – щавлевий пиріг. Ну, таке желательно здобне тісто. От, порізати щавель мелко, його з сахаром перемішати. І прямо сирой на тісто, і зверху закрити це тісто, ну, як закриті пироги. Та головне – не переборщити. Корисні без перебільшення всі продукти. Тільки споживаючи треба знати міру. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.